приємно бачити нормальну, хорошу аудиторію, яка відповідає всім нормативам ефективного навчання, де є нормальні меблі, де є інтерактивна доска, мультимедія. Тобто є всі умови для того, щоб студенти здобували якісну освіту. Тут зроблено таких дві аудиторії, зараз продовжуємо ремонти в інших корпусах. Мета одна – зробити максимально якісні умови для навчання студентів. І ми зробимо це.